можно назвать, ну, наверное, не самый приоритетный в УЕФА путь, но это очень придается большое значение развитию женского футбола. Что тебя вообще привело в футбол? Потому что, ну, есть абсолютно стереотип, что футбол – это, ну, не женское дело. Ну, я всегда, когда была маленькая, все спорты играла. Можно сказать, что все-таки в Канаде более, да, развитый футбол, массовый женский, чем в Украине. Пример, пожалуйста, Катерина Монзуль. Нам, я вообще считаю, что это лучший арбитр в Украине и не только в Украине. Ура! Марина! Єдина донечка і займається футболом. Так. Не міксово, не з хлопцями, а іменно, щоб займалися одні. Народ, всім привіт! Як дівчина, я не могла оминути тему жіночого футболу, тим паче він дуже сильно розвивається останнім часом, як в Україні, так і в світі. А поки невеличка передісторія. Справжній розквіт жіночий футбол пережив 100 років тому у Великобританії у 1920 році. Проте за рік після цього англійська футбольна асоціація проголосувала за заборону жіночого футболу, мовляв, це не жіноча справа. У 2019 році FIFA виділило 1 мільярд доларів на розвиток жіночого футболу, тим самим спричинивши справжню революцію. Все більше і більше з'являється спортивних коментаторів, жінок, арбітринь, спортивних журналісток, і це не може не тішити. Наприклад, Дебі Хьюітт, так звати першу жінку, яка стала главою футбольної асоціації в Англії. 57-річна Хьюітт займе свою посаду у січні наступного року. Дружина Мауро Ікарді, Ванда, є не тільки його коханою, але ще й агентом чоловіка. Це все доводить те, що у футболі крок за кроком настає справжня жіноча революція. Україна намагається теж не пасти задніх, і у цьому сезоні кожен клуб УПЛ, аби отримати ліцензію, повинен мати жіночу команду. Ми постійно на кожному засіданні практично бачимо і слухаємо, піднімаються теми, даються направлення федерації, що іменно можна назвати, ну, мабуть, не самий пріоритетний в УЄФА путь, але це дуже передається велике значення розвитку жіночого футболу. На высоком уровне проходят уже, как вы заметили, и чемпионаты мира, и чемпионаты Европы. Популяризация женского футбола на этих соревнованиях, она, конечно, и успешное проведение таких больших форумов помогает развитию футбола. Но давайте не забывать, что все равно все начинается с низов, и именно с девочек начинается путь в футболе, и именно их надо правильно привлекать. Мы не сразу сделали это движение, скажем так. Мы дали командам пару лет подготовиться. Мы проинформировали заранее, что в этом году уже надо будет при лицензировании обязательно иметь команду, участвующую в соревнованиях по женскому футболу. Чтобы вы понимали, это не обязательно высшая лига, это позволено командам взять вплоть до девочек, лишь бы они участвовали в соревновании и уже занимались развитием женской команды и строили планы на будущее, потому что растут игроки, и с каждым годом все в старшей, более высшей категории могут играть, в старших возрастах. Поэтому это уже необратимый процесс. Пока на сегодня это только клубы премьер-лиги. На следующий год уже будем требовать и от первой лиги обязательно тоже иметь команду. И опять же, почему надо спешить с развитием школ, вот с этими проектами UEFA, с Grow? Потому что сейчас спрос будет увеличиваться на женские команды, на женщин-футболисток. Те, що дублі почали прибирати через те, щоб жінок може таке. Здесь ми немного вже починаємо обсуждати футбол взрослий, мужской і женский одновременно. По U21 я об'ясню. Це реформа футбола йде, і командам було предложено U21 использовать, как сделать как дочерню вторую команду. И участвовать в соревнованиях. Ну, наши клубы отказались. Я не могу сказать, некоторые, может быть, кто-то отказался из-за того, что они отказались, потому что им надо содержать женскую команду. Но это не так.
Нет? Клуба было. Это, сейчас это не такая большая статья расхода, чтобы вы понимали, на содержание женской команды. Это первые шаги, и мы просто даем возможность клубам начать, сделать первые шаги, и потом уже они будут смотреть, как это в финансовом плане, насколько это большая нагрузка. Президент «Динамо» Ігор Суркіс з цього приводу сказав, що це чиста профанація. Мовляв, клубам потрібно було дати кілька років для підготовки до створення турніру для жіночих команд. В Донецькому «Шахтарі», наприклад, дівчата вже встигли провести свій дебютний поєдинок і розгромили київську команду «Єдність» з рахунком 16-0. Ні для кого не секрет, що у нас справи з масовим жіночим футболом в Україні набагато гірше, ніж десь за кордоном. Тобто для наших дівчат це може бути звучати дико – піти, погуляти в м'яч просто так, на вихідних. Ми поспілкувалися з нашою збірницею Ніколь Козлова, яка все життя живе в Канаді. І ось вона розказує, що у них абсолютно нормально піти з друзями, з дівчатами пограти у м'яч. Что тебя вообще привело в футбол? Потому что, ну, есть абсолютно стереотип, что футбол – это, ну, не женское дело. Ну, я всегда, когда была маленькая, все спорты играла. Там гимнастику бегала, футбол играла. Ну, футбол папа играл, когда был маленький, он очень любил футбол. Смотрел много футбола, из-за этого я тоже смотрела футбол. И для меня это был, ну, мой любимый спорт. Я, ну, когда начала, ну, постарше стала, решила, что это будет. Типа, что я хочу дальше делать, и где-то в 14 лет, 13-14, решил, что вот я хочу серьезно заниматься футболом. Для меня это, я никогда не видела это как, что нельзя это играть, эта игра, у нас это было для всех, и я с мальчиками играла, с девочками играла, ну, футбол это такой спорт, кто угодно может. Можно сказать, что все-таки в Канаде более, да, развитый футбол, массовый женский, чем в Украине, правильно? Есть больше возможностей для девушек играть в футбол? Ну, для маленьких девочек есть намного больше. Вот когда тебе 3 годика, еще есть, наверное, 100 команд, каких ты можешь своего ребенка отправить. Потом там и в 10, и 12 очень-очень много команд, разные уровни. Но вот профессиональной лиги в Канаде нет. Вот это там в Канаде большая дырка. Вот девочки выросли, куда дальше? Все уезжают. Вот. А вот когда маленькие, правда, очень много есть. Ну, можно с мальчиками, можно с девочками. И все возраста, и очень много. Везде. Хорошо, куда ходила ты? В какую секцию? Ну, я начала с девочками, там, когда я была вообще маленькая. А потом я перешла в мальчиковую типа команду. Там мне попался очень классный тренер. Я там играла, наверное, где-то 4 года. Сперва с мальчиками, потом мы сделали девчачью команду. И оттуда я начала расти, и, ну, потом играла разных типа провинциальных команд, типа за город, за провинцию. Ну и там я же начала взрослыми играть, ну такое же, ну, одной команды у меня не было. Как твой вот папа к этому относился? К тому, что ты хочешь заниматься футболом, то, что он тебе нравится? Ну, ему, конечно, это очень нравится, он мой самый большой болельщик, смотрит мои игры, для него это все, он вокруг мира ездит, что смотреть мне мои игры. Мне это очень нравится, и плюс я всегда чувствую от него поддержки для этого. А так, ну, конечно, ему интересно смотреть, когда его дочка играет на поле. Хорошо, есть в Канаде, вот ты рассказывала мне о том, что девочки, да, вот есть очень много возможностей для именно для детского, для детей, чтобы занимались футболом. Играют ли взрослые девушки в футбол? То есть в том плане, что, например, там есть где-то, например, парк, да, там или еще что-то, где вот именно девочки ходят заниматься футболом. Да, такого очень много. Несерьезного футбола, вот когда взрослый, есть даже лиги, там женщин, там взрослые играют. Я даже с ними играла, там можно в среднем возрасте, наверное, 20, ну, 7-8, даже старше бывает. И они играют несерьезно, а можно в парк пойти, там мальчики с девочкой все вместе играют, ну, мужики, женщины, ну, уже старше. И есть лиги, есть, ну, очень много, есть, просто нету профессионального, а вот такого просто пойти поиграть очень много. В Канаде, то есть с этим проще, да, все-таки такого какого-то стереотипа о том, что футбол это исключительно мужское занятие, такого нету, да? Нет, такого нету в Канаде, ни в Америке такого, там наоборот, наверное, женский вообще лучше, чем мужской. Кстати, я читала, что тебе как-то подарил... Над тобой мальчики посмеялись и подарили тебе значок Реал Мадрид, хотя тебе нравится Барселона. Было такое? Было, да. Я Барселона тоже. Мне Барселона тоже нравится, все не Месси нравился. Ну, как я сказала, я не сильный болельщик, что такое. Ну, Барселона, да, мне нравится намного больше, чем Реал Мадрид. Ага, ну, мне наоборот. А как еще тебя, может быть, подкалывали как-то мальчики? Да, мне как
как? Ну, это такое. Ты спрашивала, типа, как обижают. Да, это, вот может, есть ли такое, что есть ли... Не, ну, если я вот приду на тренировку мальчика, бывает, типа, посмотрит, о, кто это пришел. Ну, кто пришел, типа, что она тут делает. А потом, когда же начали в футбол играть, уже все поняли, и же не разговаривают. И же, наоборот, хотят, чтобы я была на их команде, типа такого. Ну, сразу, это поле футбола-то такое, на поле покажешь, все, ну, сразу все, все с тобой нормально. Наталья Зинченко, главный тренер женской сборной, строгий тренер? Ну, я считаю, ну, в футболе почти все тренера строгие, когда надо, говорит, она, когда... Когда по делу, строго, когда типа, ну, я не могу сказать, что я ее не боюсь, такого нету. Кого из своих, ну, партнеров, да, по сборной, партнерш по сборной, кого ты считаешь таким вот сильным звеном у вас в команде? Ну, самая сильная, наверное, наш капитан Дарья Панашенко, она еще моя, один из моих лучших друзей, типа, на команде, она меня взяла, типа, под свой... Опеку, да? Да, и мне все рассказывает, меня учит, типа... Ну, я самая была самая молодая, она самая была старше, и я от нее очень много учусь, она классно играет, хороший лидер, и вот так. А за украинским футболом ты следишь? Именно за мужским футболом? А мужским? Ну, не очень. Я следила, когда Днепр играл давно. Когда Днепр играл? Да. Ну, когда был, да, Днепр. А та команда, ее нету, ее не смотрю. А Днепр-1, ты считаешь, это афера или... Реально клуб. Уже не то? Уже не то. Не тот клуб, какой я с папой болела всю жизнь. А кто из нынешнего, там, ну, вот, звезд, которые играли за Днепр, там тот же Руслан Ротань, там, Евгений Коноплянка? Да, мне нравился Ротань, Зазуля, Коноплянка тогда нравился. Ну, я всех тогда знала. Что мешает вот, развитию женского футбола в Украине, как ты думаешь? Ну, я думаю, сам еще это стереотип, типа, родители не считают, что девочки могут играть в футбол. Мало команд, куда можно пойти играть в футбол. Вот. Ну, такого нету, что я тебя записала на футбол. Я тебя, ну, тут на танцы записали, а на футбол такого нету, что просто девочки пришли и потренировались. Не надо всем серьезно, не надо профессионально. Это же кому, ну, не всем футбол это. Для меня это жизнь, но для всех это может быть просто прийти, поиграть пару часов в неделю. Это же будет уровень улучшать, потому что количество девочек, кто играет больше, и сразу, ну, я думаю, это самое важное, просто что. Родители своих девочек записывали, друзья своих, типа, о, я на футбол записал, я на футбол записалась, давай со мной, типа. Это тоже, это спорт командный, и один из самых лучших вещей, это что-то команда. Вот мои лучшие подруги все из футбола. И вот так тоже, ну, просто девочки после школы пошли, поиграли в футбол с друзьями, потом пошли поужинать, ну, такое. Ну, оно не должно быть серьезным, но просто что такое было, что, ну, можно пойти поиграть в футбол всегда. А сколько ты в неделю вообще у тебя тренировок? Ну, я имею в виду вот таких вот там, типа, пошли поиграем где-то. Есть такое? Ну, пошли поиграем, просто так, и же мало времени для этого есть. Ну, понятно, потому что же у тебя не да. тот уровень, как ты у сказала, меня да? же, ну, с командой тренировки. Не, ну, такое, что я сама вышла, с мячом поработала, я часто хожу почти. Ну, когда какое время? Если в сезоне немножко меньше же времени, две игры в неделю, тренировки, отдых, ну, надо отдыхать, а так я, ну, бегаю хотя бы 4 раза в неделю, сама хожу хотя бы 2, ну, такое, я каждый день пытаюсь что-то сделать, ну, один раз в неделю отдых у меня, а так каждый день. Может быть, здесь, в Украине, не так давно женщины начали учиться тренерскому ремеслу, в Европе, в мире уже давно, и вот в той же Германии все женщины-тренеры всех сборных, практически всех крупных команд, то есть это уже практиковалось давно, так и после этого появилось у нас, естественно, потому что у нас много хороших игроков, кто заканчивает. Главное, что есть учеба, обучение и категория D, и C, и B, и так далее. То есть также проходим, как мужчины, проходим учебу, начиная от начала и до конца. У меня это время заняло около 8 лет, 8-9 лет учебы от начала до конца. В прошлом году я ее закончила, то есть по-новому это футболистка, это не это все по-новому, то есть это опыт опять же приходит с каждой игрой, это опять же нужно все время учиться, все время быть в тонусе, то есть так, чтобы прям какое-то это мужское дело, я не скажу, уже на данный момент много женщин-тренеров. На тему жіночого футболу ми ще поспілкувалися із головним тренером молодіжної збірної України Русланом Ротанем. Йому ця тема дуже сильно близька, оскільки його старша донька теж займається жіночим футболом. Зараз в Віті розвивають женський футбол не тільки в УЄФА,
в Украине начали развивать, и сейчас уже требования, да, для команд премьер-лиги уже иметь женскую команду. Поэтому я считаю, правильно. Девочки заслуживают тоже играть в футбол. Я знаю очень много девочек, женщин, которые любят играть в футбол, любят смотреть футбол. В конце концов, дочка моя тоже занимается футболом. Як батько доньки, ви взагалі порадите іншим батькам, от, наприклад, щоб їх доньки також займалися футболом? Очень сильно травматичний від спорту. Вот, за свою кар'єру дуже багато травм у мене було, які тяжело завжди переносити мужчині, терпіти боль, а тим більше жінці. Тому я б, звісно, не рекомендував. Але у мене дочка сама вибрала цей вид спорту, вона отримує удовольствие, я бачу, як в неї очі горять, і вона любить просто футбол. Тому це її вибір, і я тільки повинен підтримати. Ангеліна, вона з самого початку, там, ну як взагалі от у неї склалося так, що вона дуже почала захоплюватися футболом? Коли це почалося в неї? Наверное, перше – це гени. А второе, ну, она приходила, я еще будучи футболистом, она приходила на матчи, видела, да, как папа играет в футбол, как команда, какая атмосфера на стадионе, и это очень нравилось. Вот, потом уже, когда я закончил карьеру, да, мы создали академию Ротани Зазули, и она заходила, приходила с ребятами, занималась, то, ну, ей это видно по ней было, просто она горит. И будучи, я помню очень хорошо, эпизод, когда я играл в Славе уже на закате карьеры в Праге, и она приехала на каникулы. И я устроил ее в команду, да, женскую Славе, и она с ними бегала. Ко мне прибежала тренер старшей команды, первой команды Славы женской, с вопросами, давайте девочку переводить сюда, у нее очень большие задатки. В общем, ее перевели сразу же на 3 года старше, она занималась со старшими футболом. Ну, то есть видно было, и действительно, я видел, как она получала удовольствие, она очень была рада, и действительно, в ней очень много получалось. От ваша думка про те, що запроваджується той критерій про ліцензування, що тим клубам, ну, дадуть фінансування у тих, у яких будуть жіночі команди. Як от ваше до цього ставлення? Ну, я думаю, це, наверное, більше начальна стадія, коли потрібно заставити клуби тримати жіночі команди. Далі, коли команди будуть мати жіночі, да, команди, то і вопрос, наверное, сам собою закроється. Плюс УЄФА стимулює це. Тому я вважаю, що на начальному етапі це правильно. Ну, це класно, да, на вашу, да, думку, що жіночий футбол розвивається. Ваше відношення до жінок-тренерів? Ну, чому? Якщо є жіночий футбол, чому і жінки тренерів не повинні бути? Обов'язково повинні бути, і у них не хуже, ніж у мужчин, теж буде виходити і виходить. А жінки-судді? Пример, пожалуйста, Катерина Монзуль. Нам, я взагалі вважаю, що це лучший арбітр в Україні. И не только в Украине. Это действительно, мне, наверное, один из единственных арбитров, да, который мне нравится, как судят. Никакой не видно, даже если есть какие-то ошибки, то это видно, что ошибки не в чью-то пользу. Она может ошибаться как в одну, так и в другую сторону. И единичный случай. А не так, как мы наблюдаем, бывает у нас. І жінки більш принципові, ніж чоловіки на полі, як вважаєте? Ну, я думаю, вони більш відповідальні, вони, мабуть, виходять, і якщо вони їм сказали, що робити, вони це виконують будь-якою ціною. Вони досягнуть цього. Вони, мабуть, легше досягають цілі. Друзі, Євро закінчилося, але попереду на нас чекає дуже багато спортивних подій. По спеціальному промокоду для наших глядачів ютуб-каналу «Спорт-Арена», «Фавбет», «Ютуб», «Бонус» отримуй бонусні 50 гривень на рахунок. Це гроші, які не потрібно відігрувати. Якщо ти тільки-но зареєструвався чи граєш давно на «Фавбет», у тебе все одно буде додаткові 50 гривень. Все, що потрібно, це зайти в особистий кабінет, ввести промокод, зробити ставку на 50 гривень і ще 50 у тебе автоматично залетять на рахунок. Будь всередині гри разом із «Фавбет». Подумай про найкращий матч у житті. Навряд чи ти згадаєш усі небезпечні моменти. Але ж пам'ятаєш, як перехоплювало від них подих. Не скажеш ти, скільки хвилин додали в кінці. Хоча шкірою пам'ятаєш, якими гарячими вони були. І точно кількість ударів у матчі ти не назвеш. А от кількість ударів серця не забудеш. Як не забудеш і ту напругу, від якої пробки повилітали.
і ту пару фінальних секунд, які, здається, тривали вічність. Емоції не забуваються, коли ти всередині гри. Фавбет. У нас в Україні дуже часто все робиться на ентузіазмі. Наприклад, ми побували у Дніпропетровській області, місто Синельниково. Там, уявіть собі, батьки відкрили спеціальну дитячу секцію для своїх дівчаток. Що з цього вийшло, дивіться далі. Андрій, познайомтеся, будь ласка. Андрій, давайте з вами поспілкуємося на тему взагалі вашої доньки. Як взагалі виникла ось ідея організувати ось цю от секцію для дівчат? Бажання моєї доньки займатися футболом виникло в неї самостійно під час гуртка футболу при її навчальному закладі. Вона навчається в Синельниковському ЮНВК. Один із вчителів фізкультури зробив секцію, і вона пішла попробувати випробувати себе з хлопцями. Про цю інформацію було відомо моїм колегам, і вони запросили випадково її на один із турнірів, але по віковій категорії вона не проходила. Вона була менша, вона, да, за інше? Вона була значно менша, там були вже більш жіночий футбол, ніж дівочий. Але нам на виручку прийшла мама, замість доньки стала на ворота. І таким чином, я подивившись на це, що моїй дитині нема з ким займатися футболом, вирішив спробувати створити саме жіночу, дівочу команду. Не міксову, не з хлопцями, а іменно, щоб займалися одні. Єдина донечка і займається футболом. Так. Так склалося, що дитина займається футболом. Ми спочатку думали, як вийде чи не вийде, а потім їй так понравилось, що ми не пропускаємо, у нас було 4 тренування на неділю. Не говоря вже про те, що на вихідних ми ще їздимо в цих. Іноді дуже тяжело. Ну а як вам взагалі? Ну ви ж мама, ви хотіли, можливо, щоб нам дівчинка, ну я знаю, що Настя займається танцями. Це вже якби гріє душу вам. Тобто, що у мами там донечка на танцях, у папи донечка на футболі. Тобто всім Настя угодила. Діло в тому, що мама теж їздить з Настею везде по футболу і хожу, стараюсь ходити на її ігри. Іноді критикую, іноді наоборот хвалю її, тому що вона достигає хороших результатів, за неї дуже сильно болею. Іноді навіть це мішає роботі, тому що так за неї болею, що коли в неї ігри, смотрю, стараюсь не пропускати. Настя, тобі 10 років, ти вже займаєшся футболом, можна сказати, вже 3 роки, да? Або скільки пройшло? Як, що тебе привело в футбол взагалі? Я вперше почала займатися з хлопцями, мені дуже подобалося. Я почала ходити на тренування, і тато заінтересувався цією ідеєю і створив цю жіночу команду. Коли ти сама відчула, що от хочеш дуже займатися футболом? Я прийшла на тренування, потім іще на дві, потім іще, і мені так і почало. Да? Так, і мені почало подобатися. Ти воротар, так? Граєш на позиції воротаря. Ти знаєш, що там? Що, які якості потрібні, да, щоб бути класним воротарем? Треба мати добру реакцію. Хто тобі з українських воротарів подобається? П'ята. А п'ята? За Шахтар вболіваєш? Так. Да. А із зарубіжних там зірок, наприклад? Джан-Луїджі Буфон? Чи Кейлор Навас? Хто тобі більше до вподоби? Бапе. Thank you.
Так, ура! Марина, ми з'ясували, що передувало цьому ентузіазму батьків проєкт стратегічного розвитку футболу у регіонах УЄФА ГРОУ, важливою складовою якого було забезпечення доступу до футболу дівчат саме в областях. Пілотний проєкт УЄФА ГРОУ реалізується Українською асоціацією футболу вже 2 роки, спільно з 3 обласними асоціаціями футболу – це Київська, Івано-Франківська та Дніпропетровська. Сьогодні у нас матч-дей створеного у рамках проєкту регулярного чемпіонату Київської області серед дівочих команд. У 4 вікових категоріях вона створена у Київській області. І це ініціатива, яка спрямована на підсилення розвитку дівочого футболу і для того, щоб створити якнайбільше можливостей для дівчат грати регулярно, причому для дівчат різних вікових категорій. Тобто у чемпіонаті Київської області ми бачимо вікові категорії U11, U13, U15 та U17. Тобто дівчата максимально широкого спектру. Вони представляють іноді різні міста Київської області, іноді з одного міста є команди різних вікових категорій, що свідчить про те, що футбол розвивається жіночий завдяки цьому проєкту. І клуби, які мали, наприклад, команду однієї вікової категорії, формують команди молодших, наприклад, вікових груп. І таким чином зростає кількість учасниць футбольного процесу, зростає кількість тренерів, які цим займаються, зростає кількість зацікавлених менеджерів та адміністраторів, які бачать у цьому потенціал, які спеціалізуються на дівочому футболі і дають цьому поштовх. Маю сказати, що за 2 роки реалізації проєкту майже 3 тисячі дівчат у 3 пілотних областях стали активними учасницями футбольного процесу. Хтось приєднався взагалі вперше у своєму житті, хтось став займатися регулярно. На 3 області 3 тисячі дівчат – це досить хороший показник, але ми всі прекрасно розуміємо, що потенціал України набагато більший, і ми прекрасно знаємо, що у нас дуже багато талановитих спортсменів і спортсменок, і єдиний шанс їх знайти і дати можливість їхньому таланту сяяти – це зробити футбол максимально доступним, максимально масовим. І для дівчат, звичайно, у тому ж ключі. З дівочим футболом є ще така історія, як гендерні стереотипи, які є і в суспільстві, і серед батьків. Думка про те, що футбол – це не дівочий спорт і взагалі не жіноча справа, але маємо констатувати, що протягом цих 2 років динаміка боротьби з цим стереотипом дуже позитивна. І ми вже познайомилися досить з великою кількістю батьків, які вже абсолютно підтримують своїх дівчат, своїх донечок у тому, щоб займатися футболом. Така ситуація у кожній області, у Київській. Це не виключення. Ми дуже багато знаємо вже дівчат, які люблять футбол, які самі захотіли ним займатися. І ми дуже раді, що часто саме завдяки проєкту вони отримали цю можливість у 3 пілотних областях. Або у загальноосвітніх школах, або у новостворених секціях, або у приватних академіях, або у дитячо-юнацьких школах, або у клубах. І однозначно ми віримо, що ми зробили великий внесок цим у розвиток дівочого футболу загалом і жіночого футболу професіонального, який вже наступного сезону стане нерозривною частиною і професіонального чоловічого чемпіонату Прем'єр-ліги України. Тому проєкт УЄФА ГРОУ про те, що футбол – це дівоча гра і жіноча гра, що футбол – це не лише професія, а й хороша альтернатива підтримання хорошої фізичної форми, активного способу життя, активного соціального життя. І запрошуємо усіх долучатися. Друзі, а тепер дуже важливе запитання для вас. Декілька тижнів тому я зробила пост, в якому запропонувала дівчатам з аккаунту «Спортарени» піти погуляти у футбол. На що я отримала дуже багато відповідей, але вони всі були від чоловіків. На жаль, не від дівчат. Вони не хочуть грати у футбол.
Питання до вас: як зробити так, аби дівчата більше грали у футбол, аби розуміли, що це дуже круто, класно, професійно? Що потрібно зробити? Свої відповіді напишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, звичайно, поставте лайк і підпишіться на YouTube-канал «Спорт Арена».